Вітаю! Якщо ви вже за кермом в Ірландії або тільки плануєте сісти за нього, то ви точно за адресою. Сьогодні ми покроково розберемо весь шлях від того, що робити з українськими правами, до отримання ірландського учнівського посвідчення. Це буде такий собі путівник ірландськими дорогами. Отже, ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з того, які взагалі права є в українських водіїв. Далі перший екзамен – теорія. Потім, як отримати учнівське посвідчення. Розкриємо один дуже цікавий лайфхак саме для українців, поговоримо про правила для водіїв-початківців і, звісно ж, доберемося до фінішу – отримання повноцінних прав. Ну що ж, почнімо з головного. Давайте розберемось, що взагалі відбувається з українськими водійськими посвідченнями в Ірландії. І ось, мабуть, найперше питання, яке виникає – а чи треба мені взагалі те ірландське посвідчення, якщо я маю своє українське? Відповідь, скажу я вам, не така вже й однозначна. Все залежить від планів. Давайте розбиратись. І ось тут починається найцікавіше. Є, по суті, два шляхи. Перший – простий і зручний. Можна спокійно їздити з українськими правами. А другий шлях – отримати ірландські. І хоча для цього доведеться починати все з нуля, тут є один величезний плюс – страхування. Уявіть, вартість страховки може бути дешевшою вдвічі, а то й втричі. Це серйозна економія. Плюс для деяких робіт ірландські права просто необхідні. Отже, вирішили отримувати ірландське посвідчення? Тоді готуйтеся, бо шлях для всіх, без винятків, починається однаково. Немає ніякого обміну, ніяких спрощених процедур, всі починають з нуля, а саме з теоретичного іспиту. Сам процес насправді дуже логічний. Спочатку підготовка, тобто треба вивчити всі офіційні питання. Далі реєструєтесь онлайн на іспит. І тут є класна фішка, можна обрати мову аудіосупроводу. Тобто питання на екрані будуть англійською, а у навушниках їх можуть продублювати, наприклад, польською чи російською. Потім платите збір і йдете на іспит. А ось і слушна порада від людини, яка вже пройшла всю цю кухню. Стратегія проста і ефективна. Не застрягайте на складних питаннях. Спочатку швидко пройдіться по тих, у яких впевнені, а потім спокійно повертайтеся до решти. Це справді допомагає не втратити дорогоцінні хвилини. Теорія позаду? Чудово, але це лише половина справи. Наступний етап – подача заявки на так званий Learner Permit. По суті, це офіційний дозвіл, який дозволяє вчитися водити на дорогах Ірландії. Але перш ніж бігти подавати документи, варто перевірити, чи проходите за віком. Для мопеда 16 років, для легкового авто 17. А от з вантажівками цікавіше. Можна і у 18, але за умови, що є сертифікат професійної компетентності, так званий CPC. Без нього доведеться чекати до 21 року. А тепер увага! Готуйте нотатки. Ось повний список того, що знадобиться в центрі NDLS. Зверніть увагу, звіт про перевірку зору – це обов'язково для всіх, хто подається вперше. А от медичний звіт може знадобитися додатково, наприклад, якщо є певні медичні стани, або для водіїв вантажівок. Щодо грошей, саме посвідчення коштує 45 євро. Але є приємний бонус. Для людей віком від 70 років це безкоштовно. І дуже важливий момент. У центрах NDLS готівку чи чеки не приймають. Оплата тільки карткою через Google чи Apple Pay. А ось зараз буде, мабуть, найцікавіша частина для водіїв із досвідом. Це інформація, яка допоможе заощадити і час, і, що не менш важливо, чималу суму грошей. В Ірландії є така штука, як Essential Driver Training, або скорочено EDT. Це обов'язкові 12-годинних уроків з інструктором, які має пройти кожен новачок. Але для українців з досвідом водіння є чудова новина. Хочете зекономити і скоротити кількість уроків вдвічі, з 12 до 6? Тоді уважно слухайте, що треба зробити. Спочатку отримати довідку з українського МВС. До речі, це можна зробити онлайн, надіславши запит з цифровим підписом. Потім цю довідку треба професійно перекласти, заповнити спеціальну форму і відправити весь цей пакет документів поштою. Коли всі папірці зібрані, їх треба відправити поштою. І тут дуже важливо не схибити, надсилати потрібно лише на одну єдину адресу – ось цю, в місто Корк. І ще один нюанс – робити це потрібно вже після того, як отримала на руки своє учнівське посвідчення. Окей, заповітна картка Learner Permit у руках. Що далі? А далі – правила. І їх треба знати на зубок, бо це перш за все безпека на дорозі. Правило номер 1, яке видно здалеку, це знаменита червона літера L на білому тлі. L означає learner, тобто учень. Ці знаки обов'язково мають бути і спереду, і ззаду автомобіля, завжди, коли учень за кермом.
І правило номер 2 не менш важливе. Самому за кермом – зась. Поруч завжди має сидіти досвідчений водій. І не просто хтось, хто вміє водити, а людина, яка має повноцінні права цієї ж категорії вже щонайменше 2 роки безперервно. І це ще не все. Є цілий список обмежень. Не можна на автомагістралі, не можна таксувати чи буксирувати причіп. Але найважливіше – останній пункт. З того моменту, як отримано ірландський Learner Permit, українське посвідчення в Ірландії більше не діє. Це треба запам'ятати. Ну що ж, ми майже на фініші. Залишився останній ривок – практичний іспит. Давайте подивимось, як завершити цей квест і нарешті отримати повноцінне ірландське посвідчення. А ось вам інсайдерська порада, яка може зекономити місяці, серйозно, місяці. Черги на практичний іспит в Ірландії величезні. Тому, як тільки отримали учнівське посвідчення, одразу ж подавайте заявку на іспит. Між цими подіями все одно має пройти мінімум 6 місяців, тож цей час якраз піде на очікування своєї черги і уроки з інструктором. Давайте тепер порахуємо гроші. Скільки ж коштує весь цей шлях? Ось офіційні збори. Теорія, учнівське посвідчення, практичний іспит і виготовлення фінального документу. Разом 230 євро. Звісно, до цього треба додати вартість уроків, а це ще приблизно 450-600 євро. Але згадуючи про економію на страховці, ця інвестиція виглядає цілком виправданою. І ось іспит складено. Що далі? А далі найпростіше. Ще один візит до центру NDLS, фінальна заявка, і все. Залишається лише чекати, поки новеньке посвідчення прийде поштою. Звісно, весь процес не швидкий, може зайняти і 9 місяців, і навіть до 2 років. Але якщо все спланувати, то це цілком реальний шлях до повної свободи пересування.